отримати у власність громади, щоб дати друге життя. Олександр Сінкевич розповів про плани щодо колишнього кінотеатру «Іскра», спорткомплексів «Надія» та «Зоря», а також спортивного містечка в парку «Перемоги». Отримати об'єкт мало, він має працювати і працювати на користь громади. Відтак планів щодо колишнього кінотеатру «Іскра» міська влада наразі немає. На її ремонт у поточному році навіть коштів не передбачили, бо ж порозуміння із обласною радою і досі не досягнуто. Натомість в бюджеті 2020 закладено фінансування на спорткомплекс «Зоря», аби якнайшвидше там запрацював басейн для містян. Щойно його передадуть у комунальну власність. В нас передбачені кошти на те, щоб утримувати персонал спорткомплексу «Зоря», який планується нам передати найближчим часом, я сподіваюся, все залежить від «Укроборонпрому». А також ми хочемо отримати вже його власність і займатися питаннями розробки проєкту щодо оновлення цього, ремонту цього об'єкту, щоб ми просто не просто отримали, скажімо так, поламаний об'єкт, а щоб ми могли запустити його і використовувати як басейн для миколаївців. Тому, якщо ми кажемо в пріоритетах, то, мабуть, що «Іскра» стоїть в пріоритетах поза спорткомплексом «Зоря», який ми сподіваємося отримати найближчим часом. Є в міському кошторисі на поточний рік додаткові кошти і на ремонтні роботи у спорткомплексі «Надія». Я дуже сподіваюся, що закінчимо роботи по зовнішній роботі і перейдемо до внутрішніх. Це мається на увазі там заміна фасадів, там закінчимо всі там ремонти криш і так далі. Ну і найближчим часом санітарні вузли будуть закінчені, щоб у нас бачити. У нас сьогодні баскетбол є дуже таким привабливим видом спорту, всі білети продаються фактично, ну, не залишається вільних місць. Тому ми, звичайно, повинні забезпечити людей, які приходять на баскетбол, цивілізованим умовам перебування. Щодо іншого об'єкту дозвілля, спортмістечка в парку «Перемога», ситуація з ним допоки лишається стабільною у своїй безвиході. Міняються роки, змінюється влада, а віз і нині там – недосяжний для міста та непотрібний для держави. Чергову спробу добитися передачі об'єкту у комунальну власність Олександр Сінкевич обіцяє здійснити вже ближчим часом. Я думаю, коли всі ці канікули закінчаться, то, мабуть, що я поїду до Києва і буду там сидіти і носити ці документи, щоб це питання вийшло, і ми отримали цей об'єкт вже до міської власності, могли там завершити його будівництво, бо сьогодні це об'єкт незавершеного будівництва. Завершити будівництво – то програма «Мінімум», плекає міський голова надію на розширення функціональності спортмістечка та перетворення його на повноцінний сучасний спортивний комплекс. Втілювати задуму життя планує в тому числі і за державний кошт, адже на державному рівні закликали до створення таких інфраструктурних багатопрофільних об'єктів в кожному обласному центрі. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».